91 населений пункт Тернопільщини залишається без світла через російські обстріли. На Тернопільщині запровадили погодинне відключення електропостачання населених пунктів. Економить на комунпослугах, бо живе у хаті півкулі із сонячними батареями. Як у жителя Петрикова виникла така ідея та що про це кажуть експерти? У тих громадах Тернопільщини, де є проблема з електропостачанням, зв'язком чи інтернетом, діти навчатимуться з батьками. 191 населений пункт Тернопільщини лишається без світла через російські обстріли. Про це розповів начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, до кінця доби планують відновити електропостачання. Проте напруги в мережі недостатньо. Внаслідок вчорашніх і сьогоднішніх ракетних масових обстрілів України, Тернопільська область, на жаль, залишилася без джерела живлення, тобто без постачання електроенергії на деякі населені пункти. Станом на зараз залишається ще 32 тисячі абонентів, які не мають можливості підключитись до електроенергії. Загалом це десь приблизно 191 населений пункт. Якщо брати в порівнянні з минулим, що було зроблено за цей період, то це було майже 300 населених пунктів, які були без електроенергії. Є випадки, де частина громад, частина населених пунктів відключається від світла на певний період часу. Це пов'язано з тим, що область споживає в середньому 220 мегаватт електроенергії. На сьогодні ми маємо можливість отримувати з тих джерел, які залишились неушкодженими, тільки 120 мегаватт. Тому при піковій навантаженості оператори на обленерго будуть відключати деякі населені пункти на деякий час від електропостачання. Це робиться з тією метою, щоб повністю не лягла, не впала вся. На Тернопільщині запровадили погодинне відключення електропостачання населених пунктів. Це пов'язано з виходом із ладу основної підстанції Тернопільська, розповів заступник головного інженера високовольтних мереж Тернопільобленерго Андрій Лещук. За його словами, зараз використовують резервні джерела енергії. Проблеми з електропостачанням спричинили обстріли сусідніх областей, до мереж яких була підключена Тернопільська. Відбулася втрата живлення нашої основної підстанції 330 кВт Тернопільська, яка відповідно живиться від мереж Хмельницьких і від Івано-Франківської області. Відповідно, ВАТ «Тернопільобленерго» здійснило заходи по перезаживленню споживачів, які живились від цієї підстанції, від інших резервних джерел живлення. У нас пошкоджених електричних мереж або їх елементів немає. Але до моменту відновлення живлення з підстанції 330 кВт Тернопільська ВАТ «Тернопільобленерго» буде здійснювати заходи з почергового обмеження електропостачання споживачів області із застосуванням розроблених і погоджених графіків погодинних вимкнень. Хату у вигляді півкулі збудував для себе житель Петрикова Володимир Сеньків. Аби обігрівати її під час опалювального сезону, чоловік щороку купує дрова. Розповідає, на це витрачає приблизно 3 тисячі гривень. Орієнтовно десь 2 складометри на сезон. Ну, залежно як палити, але палю так, щоб було в хаті там градусів 19-20, отак. Опалює весь будинок одна піч. Її Володимир розпалює раз на добу. Палимо тільки приїжджаючи з роботи, тобто десь година 6, коли приїжджаємо з роботи, то ми пропалюємо десь до години так 10-ї. Діаметр будинку – 7 метрів. Є два поверхи. Верхній має площу 35 квадратних метрів. Тут дві спальні, розповідає Володимир. В одній кімнаті це, скажімо так, поки що гостинна. Тут, якщо приїжджають гості, то можуть переночувати і внизу, і наверху. А в другій кімнаті – це, типу, наша з дружиною спальня. І тут ще в куточку – це гардероб. Отак. Площа ж першого поверху – 50 квадратних метрів. На першому поверсі це так, типу, як оглядова, скажімо, оглядовий такий коридор, коли можна панорамні вікна собі гарно побачити природу, надихнутися зранку. Тут в нас невеличка, ну, вітальня, камін. Отут в нас кухня. Кухня, умивальник, холодильник. Це варочна. У нас все, правда, на світлі, газу немає. Готує Володимир на електричній варильній поверхні. Електроенергією будинок забезпечують сонячні панелі, які встановив декілька місяців тому. За обладнання та роботу він заплатив 3200 доларів. Це в нас є інвектор, який переробляє сонячну енергію в звичайну.
А тут в нас в цій тумбочці, що ви думали, акумулятори, які зберігають енергію на ніч. Це два акумулятори. Тут, походу, в нас є 4 кВт. На випадок, коли погода похмура, в підвалі є генератор. Це в нас є генератор, який теж зараз кажуть, що треба мати його в приватному будинку, для того, щоб, знову ж таки, щодо світла, будь-який момент можна би було компенсувати. Зараз набагато рідше вже використовую, ну, останнім часом, то хвилин 20 я його використовую. Вчора, коли було дуже дощ, і то, щоб компенсувати сонячні панелі, для того, щоб підігріти бойлер. Стіни підвального приміщення зроблені із пляшок. Це обмурований, скажімо так, фундамент. Він, я би сказав, він утеплений просто пляшками. Звичайні пляшки з-під пива. Це утеплення, по-друге, щоб не затікало. Воно, між іншим, тепло, бо коли сонце попадає, пляшки нагріваються і вони віддають тепло туди. Загалом на зведення такого будинку пішло приблизно 10 тисяч доларів, розповідає Володимир. За його словами, будували хату 4 місяці. Вирішили зробити такий дім, бо хотіли зекономити на будівництві. На початку був ось такий в нас варіант. Це таких з трикутників, які складалися. Тоді ми огортали плівкою, це паробар'єр. І тоді на цей паробар'єр ми набивали отакі з ОСБ трикутники, вирізали, і для того, щоб можна було середини утеплити і зверху зробити покрівлю. Тоді, от, бачите, такий варіант. Це вже потім ще одною чорною плівкою ми накривали для того, щоб перед бітумною черепицею. Стіни будинку заповнені мінеральною ватою. Директор наукового парку інноваційно-інвестиційний кластер Григорій Химич каже, будинок у вигляді півкулі буде менше охолоджуватись під дією вітрів. З точки зору аеродинаміки, теж, в принципі, менший вплив вітрових навантажень, особливо, коли от холодну частину року там вітер, огинаючи такий будинок, він, коли пряма стіна, то він досить серйозно його охолоджує. Коли така, він практично це є скользящі потоки, які менше впливають на охолодження самих стін. Діана Качуровська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Перевезла власний бізнес до Тернополя харків'янка Наталія Михайлова. Жінка виготовляє вишитий український одяг. Наталія показує швейний цех. Це наше виробництво. Починається все з ідей комп'ютера, думок, і потім все реалізується за допомогою обладнання. Все починається з того, що треба зробити купон. Ми не вишиваємо на крої, ми робимо купон для того, щоб була ровна вишивка. Наталія обирає картридж із програмою, завантажує. І пуск. Зараз буде грохотіти. І ось таким чином починає вишиватися. Жінка стежить одразу за декількома машинками. Це буде чоловіча сорочка. Це буде стандартний фасон. Буду відрізати його, щоб він пішов ось сюди. Бо можна, якщо поставити так, щоб зекономити тканину і все, то буде, ну, негарно. Покроєний виріб Наталія зшиває. Я це роблю дуже-дуже повільно, тому що останній раз я шила в 16-му році, але як на велосипеді, якщо навчився кататися, то не забудеш. За освітою вона менеджерка-економістка. Розповідає, свій бізнес із виготовлення вишиванок розпочала у 2014 році. Сама перша ідея – це була мого брата. Я вже зробила, прийшла, то він робив просто сорочки-вишиванки. Я вже, якщо видно, там ось костюми почала робити, на державні установи ми почали працювати. І я пішла, закінчила, отримала курси моделювання. Вже тоді, розповідає, її з Тернополем пов'язували друзі та робота. Тут купували тканину. Знайомі тернополяни, каже, допомогли переїхати з Харкова у перший день повномасштабної війни. Ми живемо на Салтівці, ми прокинулися зранку від вибухів. Чоловік мені, ну, спочатку сказав, йди в магазин, купуй на 2 тижні їжу з розрахунку, що не буде світла, тепла. Нічого. Ще друзі нам пишуть, тернополяни, їдьте до нас у Тернопіль. У Харкові у неї був свій швейний цех та 4 магазини, каже Наталія. Коли прилетіло в один із наших магазинів, на Барабашова у нас був, ми орендували там, там було дуже багато виробів, і нам телефонують і скажуть, що ваш магазин згорів.
Згодом Наталія перевезла у Тернопіль швейне обладнання. Зараз сама за вишивальницю, закрійницю, швачку та менеджерку. Каже, допомагає брат, який займається продажем у магазині. Дуже важко, я розумію, що так не треба робити, але просто я не зовсім розумію. Якщо брати зараз людей, то їм треба давати завантаження, щоб у них було багато роботи. Бо так, прийти пошити мені 10 сорочок, потім тиждень сидіти вдома, то можна. Тернопільський магазин не витягує таку завантаженість на такий цех і на це все. Після війни жінка хоче повернутися до Харкова. Наразі планує розвивати свій бізнес у Тернополі. Ось тут в цеху, коли я приходжу, я відчуваю себе вдома. Тому я тут сиджу до останнього і сама на сигналку ставлю, бо ось тут все нагадує мені, як моя робота. Я на роботі жила у Харкові, зараз живу на роботі ось тут. Крім сорочок, Наталія виготовляє також вишиті костюми, плахти, сукні, жилетки, шиє шаровари. Це наш оберіг, це наша, я не знаю, як ото хрестик люди носять. Ось це вишиванка, це, по-перше, це ще робота, якою ти живеш. То це не просто там відшив і забув, ти вкладаєш душу в цей чоловік. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Я попросив ваш муж передати вам, що він жив-здоров, з ним все добре, записав для вас відео, але знаходиться зараз в плену в Росії, щоб ви не переживали. В Росії? В Росії, так? Да, в Росії, так. Да. Андріана Бойчук чекає свого чоловіка з полону майже 3 місяці. Каже, він перестав виходити на зв'язок 14 липня. Про те, що Сергій у полоні, жінка дізналася від його побратимів. Згодом їй подзвонили російські пропагандисти. Подружжі дозволили обмінятися відеозверненнями. Ось яке відео для неї записав Сергій. Привіт, кохана. В мене все добре. Не обіжають, годують. Все добре. Скоро повернусь додому. Андріана також відзняла відео для свого чоловіка. Ми тебе дуже раді бачити. Що ти живий, що ти здоровий. Надіюся, що ми швидко з тобою зустрінемось і зробимо те, що ми з тобою так довго планували і мріяли. Ми тебе, синочком, дуже сильно любимо. І дякую Богові за те, що я маю такого чоловіка. Жінка пригадує свою розмову із Сергієм перед полоном. Чоловік подзвонив 12 липня. Каже, попередив, зв'язку з ним може не бути. Він подзвонив до мене і сказав, що я на тиждень, можливо, пропаду, щоб ти не переживала, що такий можливий варіант, що мене не буде тиждень. І я його попросила одне. Кажу, щоб хлопці твої, кажу, хоча б мені дали знати, що і як. Що з тобою все добре. І тоді така, я кажу, це дуже просто довго прощалися. Це якесь таке було прощання, таке враження, ніби ми щось відчували один з одним. Я пам'ятаю, плакала в той день дуже багато. Просила, щоб він не йшов. Я не знаю, чому. Разом із Андріаною на Сергія чекає їхній маленький син Ілля. Хлопчику 4 роки. Жінка опублікувала у Фейсбуці відео із ним. Розповідає, зараз Ілля її підтримує найбільше. А твій тато? Полоні. Полоні, так? Я, тато і мама. І наш тато що пішов робити? Покататись. Захищати? Україну нашу. Поверніть. Додому нашого тата. Я пам'ятаю, сиділа, плакала, він прийшов до мене і каже, мамо, не переживай, з татом все добре. Я не знаю, що з ним сталося, але з ним все добре. Ця дитина 4 роки, яка заспокоює маму свою, через те, що мама не може ніяк себе взяти в руки. Андріана каже, аби Сергія якнайшвидше обміняли, дзвонить на гарячі лінії установ, які займаються пошуком зниклих військовослужбовців. Потрібно те кричати, що в нас ще є полонені, і за них теж треба боротися, їх теж треба обмінювати. Андріана та Сергій знайомі з дитинства, а разом 5 років. Каже, зараз її найбільша мрія – обійняти коханого. Я вірю і надіюся, що все буде добре, що він швидко повернеться, що його обміняють, що це вже ми просто забудемо як страшний сон. Коли зустріну, то дуже сильно обійму його і подякую просто за те все, що ми маємо. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.